хапає грошей на бензин. Добре, скористаю сина у ровер. Син ще сміється, сучин син, що уратує нерви. Тільки бровер випив пива, літр, потім два, потім пляшку з паляної горілки, закусив кавалком рукава, а притомнів з раниці під ёлкой. Сібрука прошу, допоможи, дві по 100, і душенька успокоє. Завтра ж гнать машину з-за межи. Глянув у кишень, а там такое. Не хапає грошей на бензин. Добре, скористаю сину ровер. Син ще сміється, сучин син. Що врятує нерви? Тільки бровер.